Серед учасників конференції – начальник штабу, перший заступник командувача Військово-морських сил Збройних сил України Андрій Тарасов та начальник управління морально-психологічного забезпечення командування Військово-морських сил Андрій Урсол. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника Інституту Військово-морських сил Максим Кіріакіді та його заступники, науково-педагогічний склад військово-морського закладу та курсанти, колектив зі складу кафедри Військово-морських сил, кафедри історії війн та воєнного мистецтва Національного університету оборони імені Івана Черняховського, представники вищих навчальних закладів та військових вишів. Обговорення наукових проблем, пов'язаних з вітчизняною та світовою мілітарною історією, які мають вплив на сучасність, вироблення пропозицій щодо удосконалення воєнно-історичної роботи Військово-морських силах України, випуск підручника з воєнно-морської історії України – ось питання, які постали перед учасниками конференції. В січні 2019 року затверджено, тут ви бачили, віце-адмірал Тарасов Андрій Андрійович був, ним була затверджена авторська група по створенню цього підручника. Спочатку ті, хто займався підручником, орієнтувалися виключно на військово-морський склад і на авторів воєнних моряків. Але була потім пропозиція, щоб дати це на рецензію на науковців-істориків класу там доктор історичних наук. Є вдосталь наукових напрацювань, та перетворити їх в досяжний матеріал для майбутніх поколінь – величезна відповідальність. Так, старший науковий співробітник Науково-дослідного центру Державний океанаріум Інституту військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія поділився з нами попередньою версією посібника «Перспективи відновлення школи українського підводного мореплавства. Історичні та концептуальні аспекти». Ця книжка має вийти взагалі 22.02.2022, я спеціально так. Але у нас в грудні місяці буде випуск лейтенантів, 53 курсанта будуть випускатися. І вже зараз кожен з цих курсантів отримав цю книжку, щоб іти на флот, просувати ті напрацювання, які наш Інститут військово-морських сил зробив. Дали можливість розкрити себе і молоді. Однією із складових конференції був виступ курсантів з доповідями на певну тематику. Павло, курсант третього курсу, виступив з презентацією на тему «Розвиток військово-морських сил з 91-го року по 2014 рік, та які були проблемні питання в той період». Я вважаю, що це дуже важливо для майбутнього покоління та для покоління, яке зараз є, тому що люди повинні знати, що у нас відбувалося, щоб люди наочно бачили нашу історію, історія, яка написана нами. Конференція пройшла жваво. Сотні питань та пропозицій. Висновок однозначний. Подібні заходи не просто актуальні на сьогоднішній день, а й вкрай необхідні. Є до чого прагнути, і, на щастя, вже є чим пишатися.